Я навчу тебе перемагати. Як перемагати легко? Як досягати? Звучить круто, правда? Але в чому є пастка? Пастка саме в спортивній психології. Я хочу зараз розповісти і показати, щоб ви не велися на ці дуже класні слова, які бажані, які ми всі хочемо. Будь-яка людина, це спорт чи не спорт, тому що весь маркетинг будується на тому, як заробляти, як знайти багато підписників і тому подібне, те, що нас чіпляє, і ми йдемо. Але сьогодні я хочу вам проговорити, що в спортивній психології є велика потреба зробити зовсім інші акценти. Чому? Саме спортивна і військова психологія, вони стоять зовсім окремо від іншої психології. Будь-який напрямок психології вас вчить. Як тобі зручно? Тобі зараз це підходить чи не підходить? Що ти відчуваєш? Що з тобою відбувається? Тобто вони вчать себе відчувати, діяти з цих почуттів, рефлексувати і багато чого. Да? Але це все про мене і про те, як мені комфортно. Військова психологія і спортивна психологія вчить зовсім іншому. Як мені терпіти біль? Як мені в незручній ситуації продовжувати йти і досягати? Як мені не зважати на те, що відбувається біля мене, на всі ці сварки, плітки, іноді буває зраджує тренер, іноді зраджує ученик, да, тут по-різному, іноді зраджує керівництво і багато чого іншого. Зраджує навіть тим, що не помічає, не дає фінансування, чи якось його розподіляє зовсім по-іншому, в інший бік. І це також зрада. І в цьому всьому, що відбувається? Ми вчимо людину, як в незручних ситуаціях, у кожного, да, свій шлях. Але саме цей спортсмен дійшов до цієї медалі завдяки дуже багатим різним факторам. Цих факторів дуже багато. І не може один психолог, один тренер, один фактор. Це фактор, тренер по фізпідготовці, це спортивний психолог, чи хтось ще. Цей один фактор, тільки він чи вона не можуть вас привести до перемог. В нього немає можливості шукати тренера. Чому? Тому що це було раніше, це є і зараз, і в цілому так і буде. Гарних учнів, професійних учнів набагато більше, ніж професійних тренерів. Сама професія, вона дуже важка. В цій професії ви не отримуєте грошей нормальних. Я взагалі приклоняюсь перед цими людьми, тому що я не знаю, як вони живуть. Я правда не знаю, як вони живуть. Може, в якихось видах спорту, ігрових, і то, да, за який рахунок вони отримують свою сім'ю. А в цих професіях багато чого немає, але від них вимагають, вони постійно віддають. Тому дуже часто такі люди, вони не вкладають в себе. Не всі, не про всі хочу сказати. І що відбувається? Дійсно, таких фахівців світового рівню їх не так багато. Саме тому, що ця професія, вона не популярна, вона не оплачується і можна прийти до якихось висот, коли твій спортсмен стане олімпійським чемпіоном. Так це ж коли він стане? Через років 15-20? Тому дійсно моя ідея полягає в тому, що ми не можемо відокремити, наприклад, коли ви чуєте, психолог, прийди до мене, ти станеш чемпіоном. Ні. Тому що, щоб стати чемпіоном, там дуже багато складових. І важливо змінювати акценти з того, щоб як всім стати чемпіоном, на зовсім інший акцент. Як мені ментально ставати більш дорослим, витривалим, водночас відчувати свої потреби, вміти допомагати собі, усвідомлювати, що зі мною відбувається, і навчитися коригувати цей стан самому. Спочатку нам її немає. Вони дійшли до такої точці, вони цього не відчували, тому що спортсмена вчать не відчувати. Чому?
Тому що якщо спортсмен буде відчувати, що йому боляче, давайте спробуємо розтяжку. Як ви думаєте робити розтяжку? Люди, які, наприклад, ой, художня гімнастика, як красиво, чи будь-який інший вид спорту. Немає добрих чи недобрих видів спорту. Будь-який вид спорту, там є своя специфіка і свої болі. Це дуже боляче робити цю розтяжку. Зі сторони нам кажеться, ой, як красиво, але це боляче. І багато різних речей. Не тільки, я не хочу сказати, що щось не так з художньою гімнастикою. Це кожен вид спорту можна перераховувати. Так от, що відбувається? Щоб спортсмен йшов далі, йому потрібно навчитися не відчувати це. Тобто так, біль неможливо не відчувати, дисоціюватися зі своїми почуттями, тобто ні, вони там. Тому, до речі, так багато у підлітків у цих стресів вони багато плачуть, тому що вони не відчувають, да, якби ж то умовно, не відчувають тільки людина, яка померла. Мається на увазі дисоціація, вони відокремлюються, а потім це ж накопичується, і в них взрив. Але чи буде цей результат чемпіонством? Жодних відсотків у вас немає. І всі батьки, які дуже хочуть, щоб їх дитина стала чемпіоном, я завжди кажу, вам легше купити лотерейний квиточок. Чи періодично його купляти, і у вас більше шансів. Тому що побудувати чемпіона – це дуже важко. І це складається з багатьох факторів. Дуже з багатьох факторів. Тому давайте забирати звідси оцю ідею, як мені стати чемпіоном, і давайте вкладати зовсім інше в наші голови, як мені вибудовувати самий найкращий для мене процес, найкращий для мого учня, найкращий для мене, якщо ми кажемо про тренера, тому що багато тренерів взагалі не в ресурс, це тільки фізпідготовка, тому що, якщо ви бачили, коли спортсмен виграє, кожен, хто причетний до цієї перемоги, каже, це я класна мама, я виховала чемпіона. Хоча взагалі не факт. Є батьки, які капець як вкладаються, а є батьки взагалі не вкладаються. І ця дитина навпаки настільки старається, мама, поміть мене, мама, будь ласка. А потім знаєте, що ця мама каже, коли ця дитина стає чемпіоном? А хочете, я вам розкажу, як виховати дитинку чемпіона? Я бачила таких мам. Як виховати? Нанести травму. Щоб ця дитина весь час старалася заради вас, мама. А потім вона далі буде старатися. А потім, якщо це чоловік, він буде старатися для своєї жінки і не розуміти, так чого тільки я стараюся, вона не старається. Чи навпаки, жінка старається для холодного чоловіка. Да? Це ж така ланцюжок, такий довгий ланцюжок, він не тільки на спорт. А цю перемогу може взяти собі реабілітолог, який тільки прийшов в команду і сказати, бачите, а от я по-іншому лікую, роблю масаж і тому подібне. Цю перемогу може взяти собі психолог, який тільки, спортсмени можуть гуляти по психологам, це їх право. Нічого тут такого немає. І цей психолог може сказати, я почав з тобою працювати. А ця 1-2 консультації, знаєте, сильно нічого не змінять. І от бачите результат. А результат, він може, знаєте, він складається за багато-багато років. Коли спортсмен це напрацьовував, він напрацьовував це у минулого тренера. Він сам зростав до цього якось. А потім всі і причетні, керівники всі причетні до вашої перемоги. А коли ви програєте, всі будуть мовчати. Ні психолог не напише. Наше завдання зробити якомога більше від себе із ресурсу. Не потрібно спасати, не потрібно все там печінку класти на стіл, щоб тільки щоб він був чемпіоном і тому подібне, тому що ви за цю печінку, яку ви поклали за стіл, ви потім будете спитати з цього спортсмена, ви його сожрете з потрохами, тому що де результат? Я ж тут печінку поклав на тебе. Ви як батьки, ви як персонал обслуговуючий, це спортивні психологи, реабілітологи, масажисти і в якоїсь мірі навіть тренера. І тому подібне, що я можу зробити із свого ресурсу тут і зараз, найкращого на сьогодні. Цього достатньо. Падати вниз, потім знов відновлюватися, оці американські гірки, вибудовувати. Ні, на сьогодні не вийшло. Що не вийшло? Давай подивимось. Працюємо далі, тому що це навіть не вийшло, також сходинка. Вверх, вверх, вверх і колись вийде. А навіть якщо ви вийдете з професійного спорту і не стали якимось чемпіоном,
Це що означає, що з вами щось не так, ви втратили 10-15 років? Ні, це означає, що ви можете поважати себе за процес. 10 чи 15 років ви кожен ранок вставали, ви трудилися, ви йшли до своєї цілі. І це не означає, що ви її не досягли. Це означає, що ви на цьому рівні. Але я дякую собі, що я зробив все можливе. Дякую тренеру, всьому персоналу. Зі мною все добре, я йду далі. Тому давайте будувати акценти правильно.